Ну, я думаю, що це є дуже особливий і символічний синод. Коли почалася війна, ми зібрали наш синод в Перемишлі. Минулого року ми мали наш синод в Римі. І тоді могли промовити в імені України до Святішого Отця, а так до всього світу з Петрової столиці. А тепер всі наші владики приїхали до України, до Зарваниці, для того, щоб не просто подумати, як служити церкві і народові, але для того, щоб промовити до нашого народу словом надії. Тому я називаю цей синод вкотре синодом надії для України і в Україні. Його особливість є та, що вперше в історії нашої церкви такий синод відбувається саме у Зарваниці. Так собі пригадував разом з митрополитом Василієм, як Зарваниця виглядала у 1988 році, коли підпільна церква святкувала тисячоліття хрещення України. Тут нічого не було. Тут був ліс і джерело, і маленька напівзруйнована церква. А сьогодні тут стоїть величавий національний Марійський центр. Ми віднайшли оригінал чудотворної ікони. І вперше сьогодні маємо тут можливість провести синод єпископів в Домі Марії. Чудотворна Діво Маріє, вітай, вітай, наша кожного разу, коли збирається синод на свої зустрічі, то дуже важливим елементом складової не лише учасники як члени синоду, але також ми завжди говоримо про це і хочемо це, щоб наші засідання провадив Дух Святий. Тому властиво цей молебень на початку синоду є молебнем прикликання Духа Святого на наші засідання, наші зустрічі. І відповідно ці речі вони для нас є дуже важливими, тому що це прикликання Духа Святого нас надихає на те, що ми діємо не в своєму імені, як єпископи, але ми діємо в імені Духа Святого. Завжди наймолодші єпископи за хіротонією несуть свічку і Євангеліє. Це два незмінних атрибути, які є світло як символ того, що просвічує нас, і Євангеліє як те, на основі чого ми провадимо своє життя, але також наші праці. Ми їх основуємо на Євангелії, на Божому Слову, і на те, що властиво ми будемо потім проповідувати на Божого люду, після того, як ми завершимо синод. З нами Бог своєю благодаттю і людинолюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Ну, Дух Святий зійшов і покропив нас Господь Бог, знаєте, дрібним, але теплим дощиком. Бажаю всім плідної праці і такого глибокого братерського спілкування. І, очевидно, благословенної і благодатної праці синоду єпископів нашої церкви. Найперше, що на синоді, синодальні отці роздумували над головною темою синоду. Як сьогодні бути благовісниками надії в контексті війни? Як сьогодні евангелізувати народ, суспільство, де йде тяжка війна, де ми боронимо нашу землю? Як сьогодні підтримати наш народ? І найголовніше було це, що ми хотіли самі, як єпископи, з'їхалися з цілого світу, тут у стіп Богородиці, в Зарваниці, білі чудотворної ікони, роздумати над Божим Словом, над Керигмою. Як ми особисто переживаємо добру новину спасіння. Що ми самі відновили в нас свій досвід. І той оновленим досвідом, з тим оновленням Божої любові, що Бог нас любить, Бог не залишив, Він є з нами. Тому що Україна і народ наш стоїть, молиться і бореться з тим таким новим натхненням повертатися до своїх єпархій, парафій, до своїх священників і народу Божого, і свідчити
особистим життям, прикладом, свідченням, проповіддю, так, що Бог любить кожного з нас. Він з нами бореться, співтерпить. І тому ми переможемо, що Він є з нами. А Бог так багато робить сьогодні для України. А ми часом Його дії не зауважуємо. І тому вона особисто часом нас не торкає. І слово церкви сьогодні є словом сили, яка приходить від нашої віри в померлого і воскреслого Христа. І це сьогодні хочемо, щоб було осердям проповіді кожного єпископа, кожного священника і тим рухом того євангелізаційного процесу передавання нашої віри. Кожного року ми вже маємо традиційно День духовної віднови, і це є таким дуже важливим елементом нашого синоду. Всі великі дуже це доцінюють, тому що є нагода разом спільно пережити певну духовну віднову, бо ми так само, як єпископи, цього потребуємо. І цього року ми мали за честь мати серед нас славного проповідника кардинала Гжегоша Рися, який саме проповідав нам в дусі керигми, в дусі євангелізації і показував спосіб, як це робиться легко, просто, але наточас дуже глибоко. В християнстві не можна зачати шукати відповіді на те питання, якщо ще не вислуха керигмату. Там кожна відповідь, навіть найбільш конкретна, деталічна, вона мусі бути випроводзена з керигмату, інакше є випроводзена z jakiegoś takiego zdroworozsądkowego myślenia i to nie jest dobrze. W Kościele nieraz kierujemy się takimi duszpasterskimi racjami, one ani nie są duszpasterskie, ani nie są racjami. Racje są wtedy, kiedy są wyprowadzone z kerygmatu. Więc te dwie nauki tak naprawdę są temu poświęcone, żeby głosić i usłyszeć kerygmat w oparciu o dwa różne teksty, ale idea jest ta sama. Продовж інших днів цього синоду ми мали проповідника отця Романа Терлецького, священника Івано-Франківської архієпархії, який також в тому ж самому дусі намагався доволі проповідати кожного дня, зачіпав їхні серця, наводив багато прикладів з власного життя, бо власне свідчення в проповіді є дуже важливим елементом для того, щоб справді когось переконати, коли ти щось пережив сам. І саме ми ці свідчення слухали і їх переживали продовж цього часу синоду єпископів. Я погодився, але лишився певний трепет, переживання, як це промовляти перед нашими владиками. Це вони до мене промовляють, я маю їх слухати. А тут навпаки, вони готові слухати мене, священника. І це теж такий великий досвід, свідчення, що вони готові слухати через мене, мабуть, самого Бога. Тому для мене це теж і велика така покора, упокорення, що я маю теж подумати, що Бог хоче їм сказати. Власне, у нас було три теми цього року соціального служіння, дві теми вже є незмінними. Останні роки, перше це є виклики соціального служіння в контексті війни, відповідь нашої церкви на війну в контексті соціального служіння. І цю тему представляє зазвичай владика Василь Тучапець. Дуже важливим є також це соціальне служіння, служіння милосердя. Коли ми не тільки словами виявляємо любов до ближніх, але коли ми своїми ділами виявляємо цю любов, конкретно виявляємо, допомагаючи постраждалим від війни. Про це ми також наголошували на синоді, розповідали, як церква надає цю допомогу. Дуже важливим є, щоб крім Карітасу, який є такою благодійною організацією нашої церкви, щоб кожна парафія надавала цю допомогу. І констатували, що фактично немає парафії в нашій церкві, яка під час війни не збирала цю допомогу і не надавала потребуючим. В
під час синоду я ще раз звернувся до всіх єпископів нашої церкви із України, із за меж України, щоб продовжувати проводити збірки коштів на цю допомогу, щоб надалі підтримувати це служіння милосердя нашої церкви під час війни, тому що ми бачимо, як змінюється також ставлення людей до віри і взагалі до церкви. Головна тема синоду є євангелізація в контексті війни. І ще раз ми ствердили також, що дуже важливим елементом євангелізації є також це служіння милосердя. А іншою темою це є президентка Карітасу України представляє про діяльність цього благодійного фонду нашої церкви, який один з найбільших благодійних фондів, який діє дуже потужно в всіх куточках, особливо найгарячішої фази війни на сході, на півдні України. Взагалі, ми зараз працюємо менше більше по 14 різних програмних напрямках. Це починається від продовольчої безпеки. Це може бути як в деяких випадках надання продуктових наборів, це може бути ваучерна система, це може бути кеш-допомога, це можуть бути гарячі обіди. Знову, це залежить від місця знаходження Карітасу і ті потреби, які є в даному місці, місцевості. В нас є так само праця по доступу до питної води. Ми, звичайно, стараємося працювати з меншими громадами, щоб відновити доступ. Доводиться, можуть бути свердловини, фільтраційні системи. Далі, в більшості наших центрах маємо кризові центри. Це де ми зустрічаємо найбільш вразливі верств населення і допомагаємо їм. Маємо кризових менеджерів, кейс-менеджерів, і ми зустрічаємо людей, які мають якусь потребу, і ми їх супроводжуємо, допомагаємо їм вийти з різних труднощей, щоб вони могли знову стати на ноги і далі діяти. Ти в нас дуже сильно розвинувся волонтерський рух. Справді, це є з одної сторони спосіб, як можна допомагати людям і також ангажуватися у відповіді на ці виклики, які зараз є в суспільстві. І ми дуже раді зустрічати нових волонтерів, які би хотіли долучатися до наших локальних центрів. І третьою темою, це є нова тема цього року, це є тема лікування ран війни. Це є програма для священнослужителів Греко-католицької церкви, і цю програму приготувала комісія охорони здоров'я нашої церкви, яку очолює сестра Севастьяна Карвацька. І відповідно цю програму вже пройшло близько 1000 священників за останні кілька місяців цього року. І відповідно ми готуємося, щоб всі священники нашої церкви цю програму пройшли, тому що кожен з нас є зранений війною, але також щодня ми стикаємося з людьми, які є заторгнуті так само тою війною, і до нас приходять слухати певні поради, певну підтримку, і чи потребують просто молитви, щоб бути разом з ними. Продовж синоду ми також мали нагоду відвідати Заздрість. Це є село, яке знаходиться недалеко від Тернополя. Це є родинне село нашого патріарха Йосипа Сліпого. Цього року випадає 40 років з нагоди дня його смерті, відходу до вічності. І тому владики, вшановуючи його пам'ять також, бажали відвідати його родинний дім, цей музей, який зараз створений, там разом помолитися вечірню і духовно пережити цю єдність цієї церкви, яка вже і торжествує, церкви, яка ще зараз воює в тому світі. Душу слуги свого, патріарха Йосипа, що переставився від нас, і що йому сьогодні поминання творимо, посеред праведних оселить, на луні Авраама покоїть, і до праведних залічить, і нас помилуй, і спасе, як дави, і людину люби. Для мене
мене дуже важливо побувати тут, в тих рідних оселях патріарха Йосипа Сліпого, набратися того його духу, його запалу і повести це назад до наших вірних Австралії, Нової Зеландії та Океанії. Це місце навіває рідні спомини з його римських часів, я не знав, з 70-х і 80-х років. Тож пастирська рада – це є орган управління, який є створений при патріаршій курії. Він курує в собі 17 різних комісій, які належать, займаються власне душпастерством в нашій церкві. Цього року на звіті звучало, як душпастирська рада відвідувала 4 різних, скажімо так, континенти. Першим з них був це була Україна і Європа, розділено між собою. Далі була поїздка до Бразилії, де була зустріч з нашим південноамериканським контекстом, а також Австралією. І четвертим блоком була зустріч в Північній Америці, де ми знову ж таки говорили, як далі церква спільно має йти разом. Далі душпастерський план 2030. Цей план, який є спільний для цілої нашої церкви, але він по-різному здійснюється в наших структурах. Цього року в нас був присутній на синоді патріарший економ отець Любомир Яворський, який розповідає про фінансові звітності, як церква жила 23-й рік, також про фінансові плани, певний бюджет церкви, як ми плануємо, особливо йдеться про головні структури церкви, ми плануємо про 25-й рік. Ми розуміємо, що Україна вже третій рік в повномасштабній війні і дуже багато викликів, та, пов'язаних з війною, де церква сьогодні мусить бути активною в підтримці того бідного народу. Та. І моя роль, я казав на синоді, як патріаршого економа, це робити все, щоб руки церкви не були порожні, щоб наші храми могли завжди приймати людей і надавати цю допомогу матеріально, благодійно. І сьогодні як найбільше церква здійснює цього соціального служіння через свої різні інституції. Також ми заслухали звіти за 23-й рік про діяльність багатьох наших фондів. Це і фонд Андріїв Гріш, це і фонд Місійний фонд, фонд Священичої солідарності, але також особливу увагу звернули на фонд Мудрої справи, яка дуже дієво впродовж власне цих 2 років війни служить нашому українському народові. Щоб вистояти, має бути надія. І наша патріарша фундація «Мудра справа», вона, власне, дає ці проєкти, які надають надію. Ті проєкти там зцілення громад, дія в надії, які ми робимо, навчаючи громади, коли ми приходимо в ті громади, і там змінюються парадигми мислення. Завжди громади казали, що ми до церкви приходили, щоб щось приносити, але ми зараз від церкви виносимо. Та? І не тільки ті продуктові набори, які ми робимо, але також виносять освіту. Те, що робив митрополит Андрій Шептицький в часі, коли займався просвітництвом, і сьогодні з патріархом Святославом ми, власне, здійснюємо ці проєкти, що стосуються надії просвітництва, зменшується фінансова допомога. Кажуть, що світ втомлюється від війни, а ми не маємо права втомитися, тому що, як навіть каже наш президент, ми стоїмо, щоб вижити. Та? Тому ми не можемо втомлюватися, але світ виглядає, що втомлюється. І ця допомога значно менше приходить на сьогоднішній день. І тут потрібно нашого стратегування, тут потрібно нашої об'єднаності, візійності, як краще залучати ресурс, бо війна продовжується, а і біда збільшується, вона не зменшується. Вона тільки масштабується.
суботу ми маємо День поминання усопших архієреїв. І це є молитва, якою ми молимося, пам'ятаючи не лише про живих, але також про тих, що відійшли до вічності. І як розуміємо, що ми маємо їх дуже багато, бо наша церква бере свої коріння не лише від 91-го року чи 45-го року минулого століття, чи від Берестейської унії, але беремо свої джерела від київського християнства. Синод закінчується, звичайно, підписом рішень, тому що коли рішення не є підписані владиками, синод не рахується завершеним, бо рішення не мають можливості бути пізніше проголошеними. Саме ці підписи дають пізніше мандат Блаженнішому Святославові видати декрет, яким він проголошує ці рішення, бо під цим рішенням є підписані всі наші владики. І ці рішення пізніше розходяться по цілому світі. Для всіх наших структур набирають своєї ваги. І, відповідно, це і той останній, властиво, ключовий момент. Але, знову ж таки, тими моментами, які ми повертаємо, немов би, стало засідання Євангелія і свічку до храму, для того, щоб ми показали, що ми цей час, який був синод, пережили разом з Богом, разом з тим світлом. І це світло далі вертаємо в храм, щоб воно світило далі для наших вірних. Дорогі в Христі, брати і сестри, ця божественна літургія сьогодні, яка є кульмінацією всеукраїнської прощі у Зарваниці, є теж літургією завершення, урочистого завершення синоду єпископів нашої церкви. Ми разом тут бачили, як наша церква є наче тим материнським лоном, яке об'єднує українців в Україні і на поселеннях, є простором солідарності і обміну дарами, взаємної підтримки, помочі, без яких сьогодні Україна не може встояти. Наша церква є тим простором, де сьогодні є присутній живий Христос –